Партія «За майбутнє» у Рівному представила свою команду та розповіла про амбітні цілі та плани щодо розвитку нашого регіону. Її лідер впевнений, що до партії потрапили лише ті люди, які зможуть привести область, місто та об'єднані громади до змін на краще. «За майбутнє» об'єднали людей, які вміють робити і знають, що робити. Вони знають це не по підручникам і по теорії, а знають на практиці. Вона об'єднала людей різних рівнів, різних занять, і управлінців, і державних службовців, і підприємців, людей, які знають, що вони хочуть. Людей знають, що заважає розвитку міста Рівного. Вони знають, що їм заважає, щоб вони в цій державі могли платити чесно податки, могли чесно розвиватися. До команди партії від Рівненщини увійшли діючі депутати міської та обласної рад, народні депутати попереднього та нинішнього скликання. Серед них Віктор М'ялик, Діана Гордійчук, Ігор Ясенюк, а також чинний міський голова Рівного Володимир Хомко, який до слова заявив, що не буде балотуватись цієї осені на посаду міського голови та передає естафету народному депутату 7-го та 8-го скликань Юрію Вознюку. Я рік тому назад прийняв рішення не балотуватись на посаду міського голови. Ми довго розмовляли з ким і як, і от мені здається, що Юрій Вознюк, якого висунула політична сила «За майбутнє», саме той кандидат, який відповідає тим потребам, які я сказав. Людина, яка була депутатом міської влади, людина, яка була двічі депутатом Верховної Ради, людина, яка створила і очолювала потужний бізнес, в якому працювало сотні людей. Мені здається, що йому це вдасться. А команду, яка йому потрібна, я думаю, він, маючи такий досвід, сформує. Сам Юрій Вознюк каже, що свою роботу будуватиме на трьох аксіомах. Перша – не місце прикрашає людину, а людина – місце. А ще без минулого немає майбутнього, і замість тисячі слів – краще одна дія. Я буду працювати. Я знаю теж точно, що біля мене об'єднується велика кількість людей, лідерів суспільної думки. Тому, якщо ми будемо споглядати на тих, хто йде проти мене, наприклад, то це не вірний шлях. Шлях у нас є один наш спільний, нашою спільною командою. Тому я впевнений в тому, що якщо не оглядатися назад, ми абсолютно точно переможемо. Тож, зібравши до команди людей з різних сфер діяльності, партія «За майбутнє» йтиме до перемоги на місцевих виборах, аби змінити життя рівнян на краще.